Що ж, перше питання. Де знаходиться Криворізька статуя Свободи? Хто мені відповість? На Сацик. Не бачу, не бачу. Я зараз до вас підійду, друзі. Ще раз, де знаходиться Криворізька статуя Свободи? Хто знає? 44-й квартал. 44-й квартал? Богдан Хмельницький. Богдан Хмельницький. Ні. Ще варіант. Де? Освобождение. Освобождение. Тож ні. І що, ще? Хто? Здесь. Біля кінотеатру, я підкажу. Кінотеатр «Современник»! Біля якого кінотеатру? Ще раз. «Современник»! Сучасник, правильно. Отут. Дайте оці біляві дівчинці. Що ж далі? Друге питання. Що таке? І де знаходиться Криворізький Байкал? Ще не чую, не чую, не бачу. Де? Візірка! Це біля кар'єр. Хто сказав? А! Який кар'єр? Номер? Ні? Не підказують ні. До речі, наш арт-директор. Може краще спитати Володимира Леонідовича, де він, Казаков? Де наш Байкал? Та на Бажанова! Ну, будемо вважати, що на Бажанова, тільки тут першими сказали, що на Бажанова, да, от ваш подарок. Антон, продовжуйте. Що ж, третє питання. Що таке і де знаходиться Криворізький Манхеттен? Де? Карла Маркса? Це мікрорайон, який? Ні. Центральний городський. З цього боку послухай, що каже. Номер, який? Як ви сказали? П'ятий Зарічний. Там казали, от я чув, казали. А ви вже отримали своє. І ще є. Я задам ще одне питання, стою тепер тільки тут, а то там дуже розумні зібрались. Що таке, де знаходиться Криворізький Біг Бен? Де? Що це? Де часи? Да, так. Що ж, а зараз ми повернемось до питань, повернемось пізніше, а зараз знову. LLL Band. Тут і зараз. Зустрічайте ще більше облесків. Давайте!